Тортури, приниження і підпільна торгівля забороненими речовинами – це все про Керченську виправну колонію номер 2. Туди етапували із Сімферопольського СІЗО Володимира Балуха. За рішенням окупаційного суду Криму він має відсидіти там за ґратами 4 роки і 11 місяців. Його арешт правозахисники називають політично вмотивованим. Його покарали за проукраїнську позицію. Більше розкажуть мої колеги. Керченська виправна колонія номер 2. Ув'язнених тут катують з особливою жорстокістю. Усі, хто вийшов звідти живим, розповідають, наглядачі тут отримують задоволення, знущаючись над людьми. І саме до цієї колонії етапували українського патріота Володимира Балуха. Формально за набої, знайдені на горищі. Справжня причина – жовто-блакитний прапор на даху і табличка на будинку «Вулиця Героїв Небесної Сотні». Оця каральна система, яка сьогодні встановилася в окупованому росіянами Криму, вона просто ненавидить Балуха. Бо вони не змогли його зламати ні на рівні слідства, ні на рівні знаходження в Роздольненському СІЗО, а потім в Сімферопольському. Прямовування його до Керченської колонії можна сприймати як подальшу таку, знаєте, як подальші тортури. Ця Керченська колонія, вона десь 2000 року, вона відома своїми такими дуже каральними відношеннями до ув'язнених. Червона в'язниця – так називають колонії, де адміністратори торгують наркотиками і катують в'язнів. Одна з таких колоній – Керченська. Та навіть це не лякає Володимира Балуха, розповідає заступник голови Меджлісу Ахтем Чийгоз. Бо для нього важливо було лишитися саме в Криму, хоч і в неволі. Це хоч і Крим, но учитывая, что это приграничье с материковой Россией, как вам известно, там с первого дня ее превращали в очень такую строгую красную зону. Будет сложновато, но Балуху, как и для меня, было важно оставаться в Крыму, а остальное все не хуже, чем в СИЗО будет, во всяком случае. Заступник голови Меджлісу Ільмі Умеров, як і Володимир Балух, свого часу теж міг потрапити до Керченської колонії, якби не втрутилась Туреччина, і його та Ахтема Чийгоза не помилували. Колония пользуется плохим имиджем. С одной стороны так, с другой стороны все-таки на территории Крыма. И самое главное, это то, что Балуха вообще не должны были судить. Это герой, это патріот. Хвилююся про мамине і твоє здоров'я. Це своїй дружині Наталії сказав Володимир Балух ще у СІЗО 17 жовтня. Це було останнє їхнє побачення перед етапуванням до Керченської колонії. Наталія Балух розповідає, Володя виснажений 200-денним голодуванням, ослаб, але тримається. Каже, ні про що не шкодує. Тетяна Солій, Олександр Фенько, Заман, АТР.